Кілька днів поспіль рашисти терзають обстрілами Слов'янськ. Попри це, у місті залишається п'ята частина жителів колись 100-тисячного міста. З нами на зв'язку зараз Вадим Лях, міський голова Слов'янська. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. Доброго ранку. Армія РФ відновила спроби взяти Слов'янськ. Ворог взагалі продовжує намагатися повністю захопити Донецьку область. Такі дані Генштабу. Яка оперативна ситуація зараз? Наскільки вдається тримати оборону на цьому напрямі? І як часто гатять по місту? Так, ворог дійсно робить спроби йти в атаку, але наші захисники стримують і всі ці спроби без успіху. Але останнім тижнем збільшилась кількість обстрілів міста, і ворог вже застосовує раніше заряди, які раніше не застосовував. Це старі ракети С-300, але дуже рівнівні, тому от останні ночі прилітає з ракети С-300. І цього тижня росіяни знову вдарили по спальних районах. Які наслідки, наскільки постраждало місто за ці півроку взагалі? І якщо можна, як змінилася потужність ударів за останній час, якщо маєте таку інформацію? Ну, сьогодні вночі теж був обстріл, центральна частина міста постраждала, декілька багатоповерхівок було зруйновано, на щастя, без загиблих. Вчора також був обстріл, на щастя, без загиблих, але хочу сказати, що влучили в один із перших будинків сімейного типу, який був організований в нашому місті, там проживала сім'я, батьки та 10 дітей, вони вовремя виїхали з міста, але будинок зруйнований. І це каже про те, що треба евакуюватись, інтенсивність зростає, обстрілів, потужність їх теж зростає. І сьогодні можливість виїхати є з міста, і в 4 напрямки можна виїхати. Це і Житомирська область, це Кіровоградська область, також виїжджаємо в Львовську область і формуємо групи у Францію. Тому зараз це робити небезпечно, напрямок евакуації безпечно робити цю евакуацію, тому що напрямок на Дніпро, він безпечний, і тому постійно призиваємо мешканців Слов'янської громади виїжджати як можна скоріше в безпечні райони. Пане Вадиме, але от як я вже казав, залишається, наскільки відомо, приблизно, я так розумію, 1/5 частина – це приблизно 20 тисяч жителів, так? Чому? Так. Вони не мають змоги, не хочуть. Яка мотивація? Ну, дійсно, 20 тисяч приблизно в місті залишається. Серед них, на жаль, порядка 2 тисяч дітей і 2 тисяч людей маломобільних з інвалідністю першої-другої групи. Деякі з них ще вийдуть, вони чекають, що щось там може змінитися на краще, в них є транспорт, є можливість виїжджати, але вони чекають, щоб виїхати трохи пізніше. А деякі кажуть, що вони будуть залишатися до останнього, тому що не мають можливості виїжджати, тому що їх там ніхто не чекає. Але ми спростуємо ці чутки, тому що організована евакуація, яка зараз триває, вона з першого дзвінка на гарячу лінію, людина отримує супровід, тобто виїжджає в безпечний райони, вона отримує всі виплати, які держава гарантує. Це евакуація з розміщенням, з харчуванням, допомогу отримують люди. Тому я думаю, скоріш за все, люди все ж таки бояться виїжджати, тому що ніколи не виїжджали за межі Донецької області раніше. Для них це ще додатковий стрес. Ну, переконуємо, ведемо інформаційну таку... Інформуємо людей на пунктах роздачі гуманітарної допомоги, роздаємо листівки, де все ж таки призиваємо людей виїжджати. Ну так, я підтверджую, ми буквально позавчора говорили із пані Іриною Верещук, вона просто перераховувала, яка допомога належить тим людям, котрі погоджуються на тимчасовий, підкреслюю, переїзд. І тим не менше, так, чомусь люди ще залишаються. Я сподіваюся, що їх вдасться таки вивезти. І окремо, будь ласка, підкресліть, якщо можна, що робиться для того, щоб евакуювати маломобільних людей. Це дуже важливо. Два рази на тиждень йдуть потяги санітарними вагонами, і ми формуємо групи оцих маломобільних людей. Коли дзвонять на гарячу лінію, за ними приїжджають лікарі, привозять їх в лікарні, там вони чекають на цей потяг. Потім за допомогою волонтерів, лікарів веземо їх на цей потяг і відправляємо в Дніпро, а далі по діагнозам цих людей розподіляють по лікарням
України, і вони всі отримають необхідну допомогу. І так робимо кожного тижня, і я вже казав, що евакуюємо не тільки маломобільних, а й психічно хворих людей, де вже родичі не можуть справитися з цією людиною. Тому всіх, хто потребує вивозу з міста, це робимо, але, на жаль, що я ж кажу, що знаходимо зараз і в маломобільних квартирах, і вони живуть і в багатоповерхівках, людей, за якими вже припинили, навіть сусіди десь давно заходити до них. Пане Вадиме, ви нас чуєте? На жаль, перервався зв'язок у нас із Вадимом Ляхом, міським головою Слов'янська, але тим не менше ми почули найголовніше. Пане Вадиме, якщо чуєте, я дякую вам за розмову в будь-якому разі.